Кожна вулиця твого міста, і бруківка, і небосхили, навіть зорі, що в небі світять, найрідніші тобі і милі. І якщо говорити відверто, знаєш, друже, рано чи пізно запалають спогади в серці ліхтарями рідного міста. Були люстри колись в квартирах, хтось співав і грав на баяні, і з сусідніх темних кварталів доносився шум хуліганів. І грізний дядько Микола нам з газети робив панамки. І цвіли чорнобривці довкола, і цвіркун тривожив до ранку. І та стежка у світ широкий, у моєму селі особлива. Ми ставали на дах високий, в діда Йосипа крали сливи. Мене баба жалила кропивою, я опечена і сердешна, почувалася нещасливою і ховалась на чубку черешні. А добра тітка Оленка любов плекала до ближніх. Були такі солоденькі, в її варениках вишні. Питання у мені визріло, і серйозне, і досить веселе. Хто, як не ми, любов понесе у наші міста і села? Хто спогади не гаситиме, зимою серцем притулиться? Хто більше за нас любитиме людей з нашої вулиці?